Доброго дня, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. Сьогодні зранку жителі мікрорайону Варварівка не могли дістатись на роботу та навчання через затор, що утворився на мосту. Як стало відомо, там зіштовхнули сміттєвоз та пасажирський автобус, який рухався за маршрутом 151. Сміттєвоз рухався у напрямку міста. Через несправність транспорту водій мусив зупинитися. Вімкнув аварійний сигнал. Водій маршрутного таксі не помітив машину та врізався в неї. Інший екіпаж повіз водіїв на освідування в медзаклад на стан алкогольного сп'яніння. Йдемо з самого верху з Варварівки. Нічого немає, нічого немає. Нічим не можу допомогти, запізнюємося. Відомо, що є постраждалі. Подробиці пригоди зараз з'ясовують наші кореспонденти. І ще одне ДТП. На трасі Миколаїв-Дніпропетровськ таксі із пасажиром, вилетівши з дороги, впало в траншею. Постраждала пасажирка. Біля села Мішково-Погорілове водій в складних погодних умовах не впорався з керуванням та в'їхав на кільце. Там з 2014 року розташований непрацюючий зараз блокпост із виритими окопами. Саме туди і втрапив автомобіль. В результаті ДТП пасажирка таксі отримала травму. Її забрала швидка допомога. Наразі наші кореспонденти з'ясовують, чи були траншеї огороджені та хто відповідає за блокпост. Про стан потерпілої та інші подробиці розповімо у випусках ТНМ. Ситуація на сході країни залишається напруженою. Минулої доби російсько-окупаційні війська 14 разів порушили режим тиші. В результаті обстрілів загинули 3 українські військовослужбовці. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російські окупаційні війська продовжують використовувати заборонене мінськими домовленостями озброєння. На Донецькому напрямку епіцентром активності ворога залишається Світлодарська дуга. У вечірній час ворог з важкої артилерії калібру 152 мм, мінометів, гранатометів і кулеметів вів вогонь по наших позиціях довкола Луганського. У цьому ж районі зі 120 мм мінометів противник обстрілював захисників Зайцевого і Травневого. На Донецькому напрямку найгарячіше на Приазов'ї. Зокрема, агресор застосував 120 мм міномети по наших укріпленнях поблизу Лебединського і Павлополя. Тим часом поза лінією зіткнення відбулися тренування українських мінометників. Військовослужбовці кажуть, основний напрямок роботи – покращення оборони. Ми знаходимося в зоні відведення. Бойові завдання безпосередньо зараз на передньому краї не виконуємо, але підрозділи повинні бути в готовності в найкратчайший термін прийти на допомогу підрозділам, які виконують завдання на передній лінії для відбиття атаки противника, знищення його груп, які прорвались в нашу оборону. Прес-центр штабу АТО повідомляє, ворожі обстріли тривалі та інтенсивні, то щоб їх припинити українським військовослужбовцям, доводиться відкривати вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. 4 дитячі поліклініки Миколаївщини пройшли переатестацію на сертифікат ЮНЕСЕФ «Лікарня Доброзичлава до дитини». Наша знімальна група побувала в Миколаївській дитячій поліклініці номер 3, що втретє підтвердила цей статус. Марина Куртяник – мама двох дітей. Так склалися обставини, що з другою дитиною, донечкою Настею, обслуговується в міській дитячій поліклініці номер 3. 4-місячній дівчинці потрібен масаж. Сьогодні перший день процедур, тож маленька реагує гучним криком. З першим був мальчик, проблем таких не було. З дівчинками, відповідно, вийшло так. Мені все подобається. Да, я дуже довольна, що ми потрапили на масаж, тому що тут така велика черга, але масажист нас прийняв. Донька Олени Бондаренко також перебуває під наглядом лікарів цієї поліклініки. Ми з перших днів, тому ми всі услуги отримали. У нас масаж тут був, ми тут ходили до нервопатологу. В общем, всіх врачів ми всі проходили. Саме робота з дітьми до одного року і принесла поліклініці сертифікат ЮНІСЕФ, який вони повинні підтверджувати кожні 4 роки. Ми участвували в програмі по лінії ЮНІСЕФ «Клініка Доброзичлива до дитини». И мы получили аккредитационный сертификат на 4 года, потому что была проведена большая работа по пропаганде грудного вскармливания, по уходу за ребенком. И весь коллектив принимал в этом участие. Поліклініці після реформування закладу залишили кабінет грудного вигодовування дітей. Тут матусь навчають не тільки правильно годувати малюка. Обучаємо мами техніку проведення масажу дітям першого року життя. Ось тут у нас знаходиться кроватка.
Здесь у нас мы показываем наглядно маме, как проводить массаж ребенку, по уходу за ребенком, там промывание глаз, как нос, как прикладывать к груди правильно. Крім того, колектив цього медичного закладу бере участь і в інших міжнародних та загальноукраїнських проєктах, серед яких флагмани сучасної медицини. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Тренажери, лабораторії та казарми. В Одесі відбувся день відкритих дверей у військовій академії. Як готують майбутніх військовослужбовців, знають наші колеги з ТРК «Бриз». Далеко не щодня можна побувати у навчальних аудиторіях та побачити, як здобувають військовий фах курсанти одного із провідних вищих військових навчальних закладів півдня України – військової академії. Це стає можливим саме у такі дні. Дні відкритих дверей ми проводимо два рази на рік, це так якби планово, але звичайно кожна школа, кожен ліцей, який звертається до нас, всім ми погоджуємо дату проведення і проводимо для них окремі дні відкритих дверей. Здобути військову освіту можна, обравши один з чотирьох факультетів. Військова академія міста Одеси готує спеціалістів по чотирьом напрямкам. Це в чотири факультети: високомобільних десантних військ, військової розвідки спеціального призначення, факультет матеріально-технічного забезпечення, факультет ракетно-артилерійського озброєння. Такі заходи дозволяють зорієнтувати молодь щодо майбутнього життєвого вибору. Ознайомити молодь з правилами вступу, ознайомити з побутом курсантів. Обов'язково вводимо ще таку практику – це спілкування, живе спілкування з курсантами. З 2015 року на базі військової академії вперше розпочали підготовку фахівців морської піхоти за спеціалізацією – управління діями підрозділів морської піхоти. Враховуючи вимоги сьогодення, бойової обстановки, керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу під керівництвом командування Військово-морських сил проводять заходи щодо збільшення компоненти підрозділів морської піхоти для виконання завдань щодо відбиття агресії на южному напрямку нашої держави. Тому дуже зараз великий попит на командирів ланки, командир взвода, командир роти. Підготовка морських піхотинців здійснюється паралельно з підготовкою військовослужбовців десантно-штурмових військ. Але враховуючи те, що морський піхотинець має бути готовим до виконання завдань за призначенням і на суші, і у повітрі, і на морі, підготовка морпіхів має певні особливості. У нас курсанти вже третіх-четвертих курсів, зараз проходять флотське стажування, проходять практичні заняття на кораблях. Вони познають специфіку всіх дій, уклад корабельної служби, як на десантних кораблях швартується техніка, як здійснюється висадка десанта. Також проходять заняття щодо водіння бойових машин на плаву. Необхідні навички курсанти здобувають і під час участі у навчаннях, зокрема у міжнародних навчаннях «Сібриз». У день відкритих дверей для усіх охочих було проведено екскурсію навчальними аудиторіями усіх факультетів. Хлопці та дівчата оглянули тренажери, лабораторії, казарми, побували у музеї військової академії та змогли поставити питання щодо умов вступу та подальшого навчання. До лав військової академії вступають і військовослужбовці служби за контрактом, і учасники антитерористичної операції. Цікавиться навчанням у закладі учнівська та студентська молодь. Він мріє стати десантником і приїхав, аби дізнатися більше про майбутнє навчання. Рішення юнак ухвалював свідомо, тому одразу з потяга до умріяного військового вишу. Ми повинні відбивати ворога від нашої країни, щоб ніхто не міг, як з Кримом вийшло, з Донбасом, Луганським, щоб такого більше не повторилося. Разом з юнаком приїхав і батько. Це його рішення. Я як відповідальний батько, мені хочеться його підтримати в усьому. Надіємося, що він буде тут навчатися. Відвідали військову академію у день відкритих дверей хлопці і дівчата практично з усіх регіонів України. Не обійшли своєю увагою військовий виш і волонтерські організації Одещини, адже вони приділяють військово-патріотичному вихованню молоді значну увагу. Є такі дівчата, хлопці, які хочуть поступати, тому хай знайомляться, хай знають. Ми хочемо відновити взагалі довіру до Збройних сил України, підняти престиж військової служби. Близько 500 осіб відвідали цього дня військову академію.
Отже, конкурсний відбір наступного навчального року буде більш суворішим, що свідчить про значне зацікавлення молоді однією з найпочесніших професій – захисника батьківщини. І до спортивних подій. У столиці нагородили призерів, чемпіонів та володарів Кубку України з мотокросу. Серед тих, хто зайняв призові місця, є учасник з Миколаївщини. Один з наймолодших – 13-річний Сергій Альбещенко. Хлопець родом з Вознесенська, який вважають столицею мотокроса на півдні України. У мотоциклетному спорті Сергій 2 роки. За цей час устиг взяти участь мало не всіх змаганнях, які відбулись на малій батьківщині юнака та в інших місцях України. Почесну нагороду отримав за результатами очок, отриманих в сезоні, подолавши траси в Бобринці, Олешках, Карловці, Черновцях та Сумах. Мене потягнув мій батько. Он раньше занимался мотоциклетным спортом в СССР, участвовал, как тогда говорили, через эти мотоциклы, очень старые. На сегодняшний день тоже есть такие люди, которые на таких мотоциклах ездят. Ну, именно мой отец меня подтянул к этому виду спорта. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.